Сьогодні, 24 лютого, в день річниці повномасштабного вторгнення Росії на територію України, у Славутичі о 9-й годині у галереї мистецтв Краєзнавчого музею міста Славутича і Чорнобильської АЕС відкрилась виставка робіт славутичких художників у рамках творчого проєкту «І буде весна». Хвилина мовчання і гімн пролунали на початку заходу. Сьогодні виконується рівно 366 днів з початку великої навали Росії на нашу рідну Україну. Я хотів би подякувати всім і кожному за витримку вашу, шановні славутичани. Що ми витримали цей важкий рік і були у взаємодопомозі один до одного, взаємоповазі один до одного. Слава Україні! Акція «І буде весна» буде тривати аж до дня міста Славутича. Сподіваємося, що ми будемо в ці дні святкувати нашу перемогу. 365 днів супротиву проти російської навали. Війна зруйнувала багато чого. Вона зруйнувала не просто міста і села, вона зруйнувала життя, вона зруйнувала долі, зруйнувала мрії багатьох з нас. І як сказала класик поезії Ліна Костенко, за цей рік просто помінявся вік. І на 100 років постаріло серце кожного з нас. І буде весна. І знову цвістимуть каштани. І воїнство світле здолає мордорський синдром. І буде весна. Країна відродиться, встане. Бо дух перемоги уже променіє кругом. Я хочу сказати, що Славутич – маленьке місто на окраїні України, але настільки сильним духом, настільки величне, настільки могутнє місто. Не знаю, сльози, жах, сполох – все це, звісно, було, але була така гордість за вас, за нас, за наше місто. Було таке відчуття, що ми обов'язково переможемо вже з перших днів цієї навали, тому що такого єднання, такої волі в очах і такого бажання, якомога швидше вигнати цю навалу з нашої землі, ще ніколи не було. Війна нас об'єднала, і вона вже нас ніколи не роз'єднає. І відкриття сьогоднішньої нашої виставки тому підтвердження. Сьогодні на виставці художників і аматорів, і професіоналів міста Славутича попрацювало, натворило 25 митців художників міста Славутича. Робіт значно більше. Ви будете мати можливість зараз подивитися на ці роботи. Це роботи і дітей, вихованців дитячої школи мистецтв. Це роботи наших славучан, професіональних художників, працівників Чорнобильської атомної станції, працівників різних установ і організацій міста, які відчувають, бачать, дихають тим, що відбувається зараз у нас в країні. Саме так, саме такими фарбами, саме такими емоціями вони змалювали ті події, які чинилися в нашій країні, в нашому місті Славутичі у минулому 22-му році. І ви зрозумієте, що ціна перемоги – це бажання кожного з нас робити все, що можливо для того, щоб її наблизити. І всі кошти, які ми зберемо від організації, проведення ярмарок, від аукціонів, від виставок, від продажу картин, від всього, що ми будемо робити, все це буде тільки для перемоги, для ЗСУ. Слава Україні! У відкритті виставки взяли участь почесні гості, обидва міських голови Славутича. Рівно рік назад збирались відвідати виконкому і думали, як буде країна жити далі, взагалі, де ми знаходимося, що відбувається. Пройшов рік війни, неспровокованої війни, агресивної війни проти нашої країни. Ми в художній галереї, наші хлопці боронять
нашу землю. Дякую за силу, за те, що ми справді можемо бути сьогодні з вами тут. І художники через свою творчість передають також свої емоції. З чим були пов'язані їхні емоції, а цей період, що таке війна взагалі, як ми з цим живемо. Дуже знаково, що ми в галереї. Це означає, що все правильно. Це означає, що ми воюємо за те, щоб країна жила і суспільство розвивалося. Саме через мистецтво, через почуття, через емоції суспільство має розвиватися. Я дякую Збройним силам України, я дякую нашій культурі, вам особисто, всім, хто організував цю виставку. І дякую, безперечно, нашим художникам від найменшого, бо тут і дитячі роботи представлені, і до митців, які працюють в Славутичі, живуть в Славутичі. І те, що ми з вами тут, це означає, що ми любимо наше місто, любимо нашу країну. І це означає, що ми точно переможемо. Слава Україні, слава Збройним силам України. У нас на виставці роботи 25 митців нашого міста, міста Славутича, маленького міста, 13 робіт дитячі. Я хочу просто назвати прізвища дорослих наших. Це Любов Андрієва, Світлана Костенко, Ірина Алфімова, Ольга Бовку, Віктор Одиниця, Марина Біляєва, Людмила Хилобок, Світлана Корильова, Анна Журавель, Юрій Расін, Микола Лінник, Алла Кравець, Віталій Медвідь. І, звісно, наші випускники, діти дитячої школи мистецтв. Ми вам дуже вдячні. Ви можете підійти всі до своїх робіт. І я думаю, що із задоволенням теж попереглянути наші роботи наш почесний мер міста Славутича Володимир Одовиченко. Що виставка робить, що ці картини роблять? Ну, перш за все, вони закріплюють і передають пам'ять. Пам'ять. І вона безцінна, ця пам'ять. Це перше. Друге, це і дорогоказ. Ви придивіться до цих витворів мистецтва. Третє, це роботи наших славутичан. Наших славутичан, Славутич був, є і буде прикладом того, як ростуть особистості, як вони відбуваються і як вони потім підтверджують свій статус особистості з великої букви. Ми, громадська рада з розвитку міста, підтримала ініціативу бібліотечно-інформаційного центру щодо виховання, національно-патріотичного виховання Славутичан, підростаючого покоління. А я б сказав, виховання особистості, особистості. І ми започаткували спільно проєкт. Я думаю, що він стане великою історією України і людей, які проживають в місті Славутичі. Ми, Славутич – це ми. Славутич – це ми. І це майданчик, де будуть і особистості, які були на керівних посадах, і просто люди, і наші дітки. Виставка буде працювати щоденно з вівторка по суботу, з 12 до 16.00. Все пам'ятаємо, всі відчуття, емоції діти і я відобразили в своїх роботах. Це і, можна сказати, трагедія міста. І, звичайно ж, ми хотіли показати, що ця трагедія закінчиться, обов'язково закінчиться. І ми своїми серцями хотіли як можна швидше її відігнати. Ми посилали тільки гарні емоції в космос, а те, що ми посилаємо, воно бумерангом до нас повертається. І, звичайно, війна закінчиться, все буде добре, і ми будемо жити в мирі. Тобто наші картини – це мрія. Це мир, це щастя і людей нашого міста, і взагалі всієї України. Тільки за день відкриття виставки було зібрано 2400 гривень на ЗСУ. Окрема подяка депутату міської ради Людмилі Любивій за підтримку проєкту. І ще раз нагадаємо учасників творчого проєкту «І буде весна».
Особливо відмітимо декілька картин Людмили Хілобок «Календар війни», «Голуб нації», Любові Андрієвої «Молитва за життя» і Єви Зінєвіч «Наш оберіг». Там же можна подивитись і виставку картин Миколи Лінніка.